Ну от про таку політику росіян мало в тому нового. Вони достатньо послідовні в цьому і, здається, закладають серйозну міну уповільненої дії на ті часи, коли Україна буде в змозі деокуповувати ці території. Там, по суті, майже все населення буде мати російські паспорти. Отже, Росія матиме підстави для захисту того населення. Як вам видається, пане Миколо, чи все необхідне робить нині українська влада для того, аби запобігти процесу, і чи можливо якось йому запобігти, чи є якісь засоби впливу важелі, ну, більш сильні, ніж просто заяви? Ну, дуже важко, насправді, тому що тут абсолютно прагматична ситуація. Тобто Росія, насправді, це так, схема скупки голосів в іншому форматі. Тобто зараз виступив Володимир Путін з низкою соціальних ініціатив. Ну, це типова історія. Це було при Кучмі, при Януковичу, і в Росії так перед було. Перед виборами. Да, перед виборами. Одноразова виплата абсолютній більшості пенсіонерів – це 10 тисяч рублів, це десь $135 один раз. І 15 тисяч рублів – це десь $200 для військових, там інші категорії. За різними оцінками починали, що з бюджету вилють на вибори під Путіна «Єдину Росію» 500 мільярдів, зараз рахують вже 800 мільярдів. І тут виникає питання, що це якби… Схема така. От ви хочете отримати там $135, да? Значить, ви не можете отримати в Донецьку теперішньому, якщо ви не маєте цього паспорта. Хоча, за моєю інформацією, не факт, що вони отримують, тому що це така спеціальні паспорта для голосування. Вони все рівно не стануть повноцінними громадянами, частиною участі в соціальних програмах, наскільки я знаю. І от тут ми повинні працювати. Тобто, десь Даніло правий, тому сенсі, що, ну, ви старша людина і так далі, ви заручники ситуації, значить, щоб вам якось вижити, значить, вам треба, ну, як окупація. От німці ж давали аусвайси якісь, да? Значить, народ брав ці і ходив в окупованій Україні. Да? Так само ви в окупації, у вас якийсь треба документ, щоб пройтися, щось зробити. Тобто десь, ну, я не виправдовую, але розумію логіку цих людей. Да, але ми не допрацьовуємо, і Служба безпеки, яка займається не тим, чим треба, і зовнішня розвідка, і так далі. Тобто, нам треба чітко показати, які наслідки, тобто, ви йдете в окупованій території на правила гри окупанта Росії, і що ви там отримуєте. От у мене є великі сумніви, наприклад, що до соціальних програм будуть залучені. Я маю інформацію з різних джерел, із соціальних мереж, як поводяться з шахтарями з Донеччини, в Сибірі, там, в інших регіонах, які поїхали на заробітки. Що, ну, таке приниження на Кузбасі чи ще десь якихось інших районах, що, значить, все рівно вони хохли там, значить, все рівно вони там другий сорт, все рівно там над ними знущаються і так далі. Ніхто не каже, що якщо ви проросійські українці, то ви хороші люди. Все рівно, значить, вони попадають під роздачу серйозно. Ну, і, звичайно, плюс кажуть, ці документи, в них вказаний орган, який їх видає, з неіснуючим фейковим номером. Так, я теж перевіряючи ці документи, не буде управління конкретного пункту Державної міграційної служби РФ, який видав. Це ж, по суті, можуть бути проблеми за кордоном. Плюс не вказується місце реєстрації. Тобто, да, не може претендувати на ці виплати. Тобто, він, якби соціальні програми, я кажу, нам треба контролювати, і тоді бить по цій історії про брехні, яку... Тобто їх використовують як одноразовий електорат на виборах, а дійсно я з колегою погоджуюся, не все так добре в Російській Федерації. Ну, я вам скажу одну нову, хто не слідкує за російською політикою, а, ну, я в силу і професії, того, що читаю лекції, мушу слідкувати, шукаю десь опозиційні джерела, соціальні і так далі. Значить, я хочу вам поінформувати, що крім цього підкупу, ну, там серйозні конфлікти почали Єдиної Росії, що, наприклад, навіть частково ліберальний сегмент Єдиної Росії повністю зараз усунутий з виборчої кампанії. Наприклад, за кілька годин до з'їзду Путін, всі це свідчать, викреслив Медведєва, який всі попередні вибори очолював, він лідер Єдиної Росії, на хвилиночку, да? Значить, президент країни. Тобто він не то, що перший номер, взагалі немає. Перший номер Шойгу, друг таєжний, і якби символізує армію, мощ там і так далі. Другий Лавров – це антизахід, значить, американці яструби там построїли, да, яструб і так далі. Ну, а далі все, значить, розписано там,
відомий лікар, який позитивно прославився в боротьбі з ковідом, так би загроза ковід. І далі освіта, і дитячий омбудсмен, там в неї 6 чи 7 дітей сім'ї і так далі. Тобто далі все як пише книжка. Тобто насправді навіть от Медведєв, який ну такий вже, значить, пропутінський, і його викинули. Прем'єр-міністра немає. Тобто якщо взяти демократичні схеми виборчої кампанії, то перші п'ятірці повинні бути керівники. Керівник партії, прем'єр-міністр, ви звітуєте. Ви були при владі. Тобто там в цих всіх і прем'єр-міністра, і лідера партії повикидали, озвучив Путін. Ніхто не знав цього списку взагалі, Медведєв в тому числі. Тобто прийшов президент, ну, вождь прийшов, цар прийшов і сказав, хто буде в списку. Це означає, що насправді Путін страшно нервується. Дійсно, ситуація непроста, особливо їм треба електорат донбаський, там сибірський. До речі, нам треба сказати, що вибори вже йдуть в так званих важкодоступних регіонах, наприклад, там Хабаровському краї і так далі. І ще будуть вибори 17, 18, 19. Три дні вони голосують. І тому от зайві 600 тисяч чи там чи 30 тисяч, чи 20, звичайно, воно допомагає, тому що я одну цифру тільки назву. Влітку на 1 серпня я дивився соціологію Левада-центр, і рейтинг «Єдиної Росії» в Москві було 15%. Тобто ви можете уявити собі, значить, ну, як для Путін, в якому стані він відбувається. Тому, да, оце скуповують оптом і в роздріб цих виборців, але це не означає, що за них хтось буде турбуватися і захищати їх, щонайменше соціальні права і свободи. А про політичні наслідки, чи можуть вони бути, враховуючи ці нові обставини, чи може Україна ініціювати на міжнародних майданчиках, можливо, невизнання легітимності цих виборів, по-перше, через голосування в Криму, яке буде підтверджено вже вкотре, так і ось таке гібридне інтернет-голосування, яке трохи тяжче, можливо, десь юридично зафіксувати, яке буде відбуватися в Ордло. Чи це вже стара історія, якщо тоді не допомогло після анексії, то зараз... Ну, однозначно, ми це мусимо робити. І в даний момент, як ми з вами знаходимося тут, я так розумію, що починається засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і де Росія хотіла заветувати нашу резолюцію про ситуацію на окупованих територіях Росії. Вона пройшла. До речі, голосування мене порадувало, і я, як і критик багатьох дій, і, скажімо, не професіоналізму, не патріотизму влади, визнаю, що Кримська платформа дала певний результат, тому що ми маємо голосування, яке набагато краще від попередніх голосувань. Тобто Путіна за невключення цієї резолюції підтримало лише 11 країн. Раніше ми мали, тобто Путін міг змобілізувати 25, 26, 27, зараз лише 11. Причому із цих 11, ну це всі, там Північна Корея, Сирія там і так далі. Я кажу, що Білорусь, жалко мені тільки Вірменію, очевидно, якби і нашу діаспору, яка при владі дуже багато в багатьох містах, і треба призвати до активнішої роботи, щоб Вірменії і Пашиняна переконувало, що ну не можна за такі речі голосувати разом з Росією. Тому я думаю, що ми мусимо це робити. Інша справа, я думаю, що європейські структури, як завжди, зроблять таку оптічну заяву, тобто вони засудять голосування в Криму та на окупованих територіях, але, на жаль, я думаю, справа не дійде до невизнання виборів загалом до Державної Думи. Все рівно Державна Дума ну, залишиться там, частково легітимною в очах міжнародної спільноти. І це погано. Дмитро Дурнєв,